У Києві хочуть приватизувати одну з найстаріших дитячих книгарень. Адже бібліотека імені Тараса Шевченка знаходиться в власному місті у центрі Києва. І бізнесменам все не дає спокою думка про володіння цією будівлею. Приватизувати її хотіли ще за часів правління Леоніда Черновецького. Але тоді суд заборонив. Проте департамент комунальної власності КМДА подав апеляцію. І яким буде наступне рішення суду – невідомо. Я книжка, тільки дуже хвора. Ой, як болячі моїм сторінками, корінець поламаний. Вже зовсім сил немає. Хто врятує столичну бібліотеку імені Тараса Шевченка для дітей – невідомо. Їй майже 100 років. З них 40 вона щільно затиснута магазинами та банками у центрі Києва. Тепер храм книги під загрозою зникнення, бо департамент комунальної власності КМДА через суд намагається приватизувати приміщення бібліотеки. А це майже 1000 квадратних метрів, понад 100 тисяч книжок і більше як 18 тисяч читачів. Подобається, тут дуже багато цікавих книжок. Дуже часто мені допомагають ці книжки в житті. Я не хочу, щоб закривали нашу бібліотеку. Дуже багато кружків, спектаклі роблять тут. Де опиняться наші діти? На вулиці? Тим паче пристосовано приміщення в місті Києві, ну, наскільки я знаю, немає. Куди нас? Підвал? Тут з дітьми навіть безкоштовно вдосконалюють англійську. We are scared. Що таке scared? Пугливий. Пугливий? Пугається. Нам страшно, так? Соромно дітей забрати бібліотеку. А от столичним чиновникам не соромно. Вони переконують, що навпаки рятують бібліотеку. Бо сусідні магазини починають масштабну реконструкцію. Тому заклад планують переселити до Центру культури «Більшовик». Але там теж потрібен ремонт. Утім, на це ніхто не зважає. І чиновники намагаються через суд отримати дозвіл на приватизацію ласих тисячі квадратів. Перший процес вони програли, але на цьому не зупинились і подали апеляцію. Ми це тлумачимо як таку рейдерську атаку. Я це подвійним цинізмом вважаю. Влади, то до 200 років дня народження Шевченка і запропонувати виселити міську бібліотеку дітей на призволяще. Та засідання перенесли на 14 листопада через наявку позивача. Олександр Мельник, Олександр Назаренко та Дмитро Климчук. Факти ICTV.